Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі блок новин. Для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка дивіться далі. Майже століття без капремонту. У Кам'янському реконструюють приміщення третього центру первинної медико-санітарної допомоги. Ремонт капітальний. Замінити там планують буквально все. І вже до осені відкрити сучасний та комфортний медзаклад для мешканців житломасиву соцмісто. Більше у сюжеті. Без води і з дірками у стелі. У таких кабінетах приймали пацієнтів лікарі Центру первинної меддопомоги, що на соцмісті у Кам'янському, каже директорка медзакладу Лариса Чернова. Там була діра просто в чисте небо. І якраз у кабінеті хірурга. Нині ж тут у розпалі ремонтні роботи. Здання було построєно в 36-му році і за 85 років ні разу капітально не ремонтувалося. Роботи передбачають капітальний ремонт фасаду, капітальний ремонт криші, капітальний ремонт всіх відділень, заміна дверей, заміна окон, а також закупку нової меблі. Реконструкцію почали з мереж водо- та теплопостачання. Старі труби демонтували і замінили на нові. Обшивається все гіпсокартоном, заміняється каналізація, отоплення. Повністю радіатори, все. Потолки підшиваються Армстронгом, на полах лінолеум, санузли, повністю обшиваються кафелем, все як положено. Після завершення реконструкції для центру меддопомоги придбають і сучасне медичне обладнання. Гроші для цього виділять з міського бюджету. Для хірургічних кабінетів будуть сучасні там столи, освітлювачі, будуть інструментарії. Для лор-кабінета буде сучасне обладнання, планується там офтальмоскопи сучасні закуповувати, гінекологічні кресла, кольпоскопи для гінекологів. Але ремонт не перервав роботу лікарів. Поки роблять другий поверх, вони приймають пацієнтів на першому. У міськраді Кам'янського кажуть, коли будівельники завершать реконструкцію, мешканці соцміста отримують сучасний медзаклад, де надаватимуть усі послуги, що входять до гарантованого пакету медичної допомоги. Це буде амбулаторія 11 та 12, які обслуговують до 24 тисяч населення. Тут будуть приймати і вузькі фахівці, а найголовніше тут буде 10 сімейних лікарів. Також акушер-гінеколог. Облаштують і територію довкола медзакладу. Там посадять дерева, зроблять доріжки, встановлять лавочки. Завершити усі роботи мають до Дня міста – у вересні. Загалом до кінця року у Кам'янському планують відремонтувати 10 відділень лікарень та відкрити нову амбулаторію у Романковому. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує нову хвилю пандемії через дельта-варіант коронавірусу. Про це повідомляє британське видання The Guardian. Минулого тижня ВООЗ зафіксувала найменшу кількість нових випадків корони у світі, починаючи з лютого 2021 року. Водночас експерти висловили занепокоєння через поширення дельти, який стійкіший до вакцин. Наразі даний штам вирує у більш як 90 країнах світу. В Індонезії нещодавно зафіксували рекорд захворюваності – понад 21 тисячу нових випадків за добу. Сплески захворюваності також фіксують в Таїланді та Малайзії. У Росії поширення дельти стало причиною рекордної смертності у Москві за весь час пандемії. Країни ЄС, зокрема Німеччина, посилюють обмеження на в'їзд, а в окремих випадках – карантинні заходи. Через нові загрози знову одягли маски в Ізраїлі. Україні поновили обов'язковий масковий режим у всіх закритих приміщеннях, в тому числі громадському транспорті. МОЗ рекомендує носити засоби індивідуального захисту навіть на відкритих майданчиках, де збирається велика кількість людей. Крім того, уряд Ізраїлю схвалив штраф за відвідування ізраїльтянами країн, які МОЗ включило до списку держав з максимальним рівнем загрози зараження. Виїзд в ці країни вважатиметься кримінальним та адміністративним правопорушенням. І тягнутиме за собою штраф у 5 тисяч шекелів. Нині в цьому переліку – Росія, Аргентина, Бразилія, ПАР, Індія та Мексика. Водночас в Ісландії від карантину відмовилися. Країна першою в Європі скасувала всі обмеження через COVID-19. Про це заявив міністр охорони здоров'я країни, передає Reuters. В уряді кажуть, раніше в Ісландії заборонялися публічні збори до 300 людей. Тепер жителі можуть не носити масок і не дотримуватися соціальної дистанції. 87% ісландців вже отримали першу дозу вакцини, тому країна відновлює нормальне життя.
Четверте місце в Україні за кількістю максимально набраних балів на зовнішньому незалежному оцінюванні. Таку позицію протягом останніх 5 років утримує Дніпропетровщина, кажуть у регіональному центрі оцінювання якості освіти. Максимум 200 балів одержали на ЗНО 33 випускники нашої області. Найбільше 200 бальників на тестах з англійської мови та математики. Натомість жоден з абітурієнтів не набрав таких балів на екзаменах з української мови та літератури. Я вирішувала тести і попередніх років, і мені здалося, що тест цього року з англійської мови був досить таким легше, ніж в попередніх роках. І ну, таке письмо було дуже, дуже багато треба було чого написати. Я коли вже відкрила сторінку і побачила, що отримала 200 балів, ми з мамою стрибали і були дуже раді. Що можна сказати? Що іноземна мова, саме англійська мова, довела, що рівень вивчення іноземної мови став вищий. Це і кількість 200 бальників по всіх областях. Це і розподіл тестових балів, якщо занурюватися у тестологічні показники. Але на діаграмах наче було видно, що тест занадто легкий для групи сильних. Вчилися просто неба. Понад 1000 дніпрян у День Конституції прийшли на площу Шевченка, щоб написати диктант. У такий спосіб одні мешканці відзначали державне свято, інші перевіряли власні знання з української мови. А дехто завітав на майданчик просто заради селфі з відомим мовознавцем Олександром Авраменком. Саме він читав текст. Як писали диктант, бачили і наші кореспонденти. Перед початком диктанту мовознавець Олександр Авраменко у центрі уваги. Дніпряни з ним і сфотографуватися не проти, і послухати настанови. Той зізнається, текст, що запропонували організатори, він вдосконалив, аби було цікаво писати. Я нафарширував текст двокрапками, тире, лапками. Чи це не можна видавати? Вже слухають зараз нас люди, які будуть писати диктанти, ну нічого. Диктант на площі Шевченка писали працівники комунальних служб, поліціянти, студенти, школярі та навіть їхні вчителі. Послухайте перше речення диктанту. Його треба записати з абзацу. Дніпровська земля, колиска українського козацтва. Щоб зареєструватися, вишукувалася черга. Організатори, кажуть, розраховували написати диктант, виявить бажання чимало дніпрян. У результаті завітала понад 1000 шанувальників української мови. Разом зі своїми ученицями писала текст і Валерія Лук'янова. Вона викладає українську мову і літературу у школі. Каже, діти почасти плутаються з написанням числівників, однак не цього разу. У них є лише один раз, коли вони зможуть у мене списати. У вчительки, власне. Кому не вистачило місця за столами, зручно розташувалися на зелених газонах. Організатори, кажуть, влаштовували захід з урахуванням карантинних вимог. Однак найбільше хвилювалися за погоду, але вона не зрадила. Тим, хто прихопив парасольки, вони знадобилися, щоб захищатися від сонця, адже тривав диктант майже 40 хвилин. Як виявилося, для мене це було відкриттям. Вимог до диктанту дуже багато. Це і кількість слів, і стилістичний підбір, і вставні слова, тому Олександр Авраменко дуже ретельно попрацював, і сьогодні наші учасники отримають такий вже ідеальний диктант. Після написання усі охочі могли перевірити текст. Однак більш детально роботи розглядатиме спеціальна рада вчителів. За тиждень вона обере трійку найкращих робіт. Переможці отримають призи. Вчителі, яких ми підібрали, яких ми обрали, будуть перевіряти цей диктант. І кращі з кращих отримають в подарунок вишиванки. Цього разу, переконані організатори, обирати найкращі роботи буде непросто, бо знавців мови серед учасників було багато. Результати оприлюднять вже за тиждень. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Старт сезону. У Дніпрі пройшов відкритий чемпіонат України з воднолижного спорту – Ukraine Open. Спортсмени з України, Росії та Білорусі змагалися в 4 вікових групах та 3 дисциплінах. Вони демонстрували свою майстерність у слаломі, фігурному катанні та стрибках із трампліну. Боротьба на воді тривала 2 дні. Загалом за медалі боролися 103 десятки спортсменів. У нас, могу сказать так, спортсмены все мирового уровня. Я самый старший спортсмен, мне 22 года, поэтому мы еще растем, но показываем себя уже на международной арене очень неплохо. І
це були всі новини на цю годину. Сьогодні у світі неофіційно святкують День обіймів, тож не боріться. Знайдіть хвилинку, аби обійняти рідну людину та подаруйте їй частинку свого гарного настрою. А я нагадую, більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим, бережіть себе та до зустрічі у вечірньому випуску новин.